І зараз друга частина історії української гривні, якій цими днями виповнюється 25 років. Україна запровадила національну валюту найпізніше з усіх пострадянських держав. Але вона була міцна і стабільна. Кілька років курс долара тримався на одному рівні. Як розповідають фахівці, було кілька варіантів дизайну банкноти і навіть планувалися інші номінали. Але вирішили взяти за зразок долар, а не радянські рублі. Також були вагання щодо того, чиї портрети друкувати на купюрах, адже дехто з українських діячів був в опалі під час радянської влади. Про це докладно розкаже наша Оксана Михайлова. Чотири роки українські гривні, надруковані за кордоном, пролежали на сховищах, аж поки українці отримали їх в руки. Запущені в обіг гроші були 2 вересня 1996 року. До цього моменту катастрофічна економічна ситуація в Україні була стабілізована. Тож запровадження валюти не несло в собі великих інфляційних ризиків. Ми ввели гривню, коли були впевнені, що вона буде стабільною та міцною, що вона встоїть. Але відкрию зараз те, що мало кому відомо. Гривню можна було ввести на рік раніше. Одразу після мого обрання президента я створив комісію з грошової реформи. І вже у вересні 95-го Анатолій Степанович Гальчинський, керівник робочої групи, доповідав мені, що все готово. Але керівники Кабміну та Нацбанку наполягли на тому, що введення гривні відкласти на рік. Просто, якщо скромно казати, перестрахувались. Так, Україна запровадила власну валюту найпізніше з пострадянських країн. Але це була справжня валюта. Ще кілька років курс гривні до долара тримався в межах менш ніж 2:1. До речі, коли її створювали, саме на долар орієнтувалися і за номіналами, і за дизайном. Мало хто знає, але гривні могли бути зовсім не такими. Ми могли отримати не 2 гривні, а 3. Не 20, а 25. Планувалася спочатку 3-гривнева купюра. Не 2-гривнева, а 3-гривнева. Значить, чому? Тому що в Радянському Союзі були 3 рубля. Потім вирішили, ні, значить, ми від радянського відходимо, ми, значить, йдемо в захід, от наш взірець – це долар. І от найвідповідальніше – кого зобразити на купюрах. Нагадаю, що розробляти дизайн почали ще до проголошення незалежності. За яким принципом обирали особистостей для зображення на перших купюрах, згадує сам дизайнер Василь Лопата у своїй книзі «Надії та розчарування» або «Метаморфози гривні». Усі розуміли, що персонажами гривні мають стати ті історичні постаті, які зробили суттєвий і незаперечний внесок в український державотворчий процес. І якщо з князями згоди було дійти легше, то, наприклад, гетьмана Мазепу, який був під анафемою Московської церкви, остаточно затвердили лише після проголошення незалежності. Як і Михайла Грушевського, чиї праці були заборонені в Радянському Союзі. Затвердили портрети на банкнотах від 1 до 100 гривень. 200-ка була резервною. Хоча автор, забігаючи задовго наперед, зобразив навіть 500 гривень. Там мали бути Григорій Сковорода або Данило Галицький. І 1000 гривень на них Петро Могила. Сварилися буквально з приводу кожної особи, не тільки з конкретної персоналії, там може вона бути чи не може, а й з того, як вона повинна виглядати. З вусами чи з бородою, в шапці чи там щось якось інакше. Якщо в розробці першого дизайну орієнтувалися на американський долар, то графічний символ гривні – це, можна сказати, долар на виворіт. Дві горизонтальні риски означають економічну та фінансову стабільність. І в перші роки після запровадження гривня справді була стабільною. Навіть коли в 98-му сталася світова економічна криза, гривня похитнулась, але Україна стояла. А Росія, пам'ятаєте, тоді оголосила дефолт. А ми залишились живими в цьому плані. Після цього курс залишався незмінним аж до кризи 2008 року, коли з 5 гривень за долар стрибнув до 8. А ще більш болісна девальвація чекала на гривню після початку бойових дій на Донбасі. Всі кризи валютні у нас мали причини. Вони не відбувалися, тому що комусь захотілося, хтось вважав, що курс неправильний. Життя заставило цей курс міняти, обставини заставили міняти. Мінявся й дизайн гривні. Тепер їх створювали не два автори, а ціла команда дизайнерів Монетного двору. Загалом за цей час ми отримали 4 покоління гривень. Зміни були і в розмірах, і навіть у зовнішності героїв. Якщо спочатку Володимир Великий і Ярослав Мудрий із вусами, то в третьому поколінні їх прикрасили бородами. Якщо спочатку портрети були по центру, то потім їх змістили в бік.
На сьогоднішній день вже в обігу перебуває четверте покоління гривні. Саме в цьому поколінні й остання поста для тисячної купюри. Володимир Вернацький. У Нацбанку розповіли, хто ще претендував прикрашати банкноту. І з науковою, і спільнотою, з істориками було декілька різних варіантів. І гетьман Скоропадський, і гетьман Сагайдачний, Олександр Довженко був в одній з пропозицій. Чи буде 2000 і хто на них буде зображений, поки невідомо. Хрещений батько гривні Леонід Кучма сподівається, що запроваджувати нові номінали ще досить довго не доведеться. Адже це означає інфляцію. Хоча, звичайно, всі обличчя на гривнях – це справді гордість нації. Тут і сумнівів нема ніяких, бо всі вони, а їх 10 на сьогоднішній день, видатні українці. Давайте подумаємо серйозно і поки що зупинимося на тих 10, щоб нам знову не друкувати зайвих грошей. Сучасні гривні більше схожі на євро, помічають українці, але й захищені не гірше від євро, додають у Нацбанку. Леся Українка і Григорій Савович передостаннього покоління улюблені серед фальшувальників. Зате останні 500-ку і 1000-ну купюру захистили максимально спеціальними оптичними знаками. Ми застосували нові оптично змінні захисні елементи. Це інноваційний захист, захищено на рівні провідних валют світу. Ну, для прикладу, можна з євро порівняти або з нашими найближчими сусідами Центральний банк Польщі. Четверте покоління дизайну гривні має найсучасніший вигляд та найбільш захищене. А знаєте, як може виглядати наступне покоління? Ніяк. Ці гривні не можна буде ані побачити, ані потримати в руках. Але платежі ними будуть максимально швидкими та захищеними технологією блокчейну. Ми стоїмо на порозі введення цифрової гривні. Дивимося на Китай, на Швецію, дивимося на Штати, які наразі впроваджуються дослідження задля розробки більш правильної платформи для впровадження цифрових грошей. Є купа державних реєстрів. В цих державних реєстрах фіксується купа інформації. Цифрові гроші теоретично матимуть змогу отримувати доступ до реєстру. Гривні 25 за свій молодий вік вона встигла перенести багато випробувань, але залишається міцним фундаментом нашої економіки. Беручи в руки наші національні гроші, ми відчуваємо, що їхня цінність не лише в тому, що можемо купити на кожну окрему купюру. Оксана Михайлова, Андрій Гетьман, Факти, ICTV.